Руки геть від майна ОСББ, не кради у дітей. З такими закликами представники ОСББ Керченське вчергове відстоювали право на приміщення в будинку на вулиці Керченській, 7 для дитячих гуртків, яке хотіли викупити орендарі. Скарга не дозволила цьому підприємцю, це товариство з обмеженою відповідальністю, надати дозвіл на викуп. Тому воно залишається у власності громади, а зокрема у власності об'єднаних співвласників багатоквартирного будинку за цією адресою. Забезпечення інсуліном понад 700 ужгородців, хворих на цукровий діабет – одна з важливих рішень порядку денного. Наразі депутати виділили 700 тисяч гривень на придбання інсуліну. При річній потребі – у майже 8 мільйонів гривень. Це на кілька місяців. У нас звернулося управління охорони здоров'я нашого міста, що у державному бюджеті поки що відсутні кошти на забезпечення безкоштовного забезпечення медикаментів хворих цією хворобою. Нами прийнято рішення про фінансування з міського бюджету програми для закупівлі ліків. Це інсулін для хворих на цукровий діабет в нашому місті. І якщо це питання на державному рівні не буде вирішено, ми з міського бюджету будемо фінансувати. Дана ситуація порушує право людей на медичну допомогу, ставить під загрозу їх життя. Звертаємось до вас з проханням невідкладно вжити всіх необхідних заходів для забезпечення повного фінансування по закупівлі інсуліну хворих на діабет. Це для Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства фінансів України. Недофінансування медицини – загальнодержавна проблема. Частково вирішення її лягає на плечі місцевих бюджетів. Це стосується і забезпечення пільг комунальним закладам. Звернулися міські комунальні заклади, які знаходяться на території нашого міста, про звільнення від сплати за земельний податок. І з 1 квітня ми їх звільнили. До нас також надійшли звернення від обласних закладів, які перебувають у нашому місті, на території міста Ужгород. Але комісія бюджету ще ці питання не розглянула. Ми ці питання розглянемо в правовому полі. Якщо у нас будуть підстави щодо надання пільг, ми їх обов'язково надамо. Підтримати звернення наше. І що хотіла би сказати, обратитися з тим, що можна підтримати область по поводу наших диспансерів по туберкульозу. Розглянули низку майнових земельних питань, виділили житло афганцю, внесли зміни до програм соціально-економічного розвитку міста і до бюджету на 2020 рік. Згідно програми фінансової підтримки, комунальне підприємство отримало поповнення статутного капіталу в розмірі 19 мільйонів гривень. Із них 18 мільйонів буде спрямовано на закупівлю автобусів і 1 250 000 буде спрямовано на закупівлю системи для велопрокату, впровадження велопрокату в місті Ужгород. Враховуючи всю інформацію, яку збирає зараз комунальне підприємство, це орієнтовно 7 автобусів. Дискусія виникла у депутатів з приводу 10 мільйонів гривень для ремонту будівлі УСБУ на вулиці Довженка, 3, яке має історичну цінність. Депутат Богуславський пропонував використати ці кошти на нагальні потреби містян, до прикладу, ремонт освітніх закладів. Проте більшістю рішення прийнято. Також переділили увагу розвитку транскордонної культури. Ніж наше місто побратимом САТ «Умари» і наше місто Ужгород про реалізацію проєкту щодо реконструкції приміщення нашого театру і такого приміщення у місті Сатумари. Якщо цей проект пройде весь конкурсний відбір і отримає позитивну оцінку, то ми його будемо реалізовувати. 2 години і майже півсотні питань порядку денного затвердили депутати на черговій 44-й сесії Ужгородської міської ради.